нас не задоволені тією освітою, яку отримують наші діти. Це і якість освіти, це і результати зовнішнього незалежного оцінювання, це і в першу чергу визнання нашої освіти в усьому світі. Для того, щоб покращити стан освіти, була розроблена нова модель опорних шкіл. Внесені зміни до положення про освітні округи, де чітко прописано, що є опорними школами, що це є юридичні установи, які мають у своєму складі декілька філій, і створені вони саме для того, щоб забезпечити якісну освіту для дітей сільської місцевості. Таких шкіл планується в кожному районі одна-дві, не більше. Ті школи, які знаходяться і мають малу кількість учнів, передбачено, що там буде знижена їх ступень. Адже ви знаєте, що сьогодні у нас школи першого, другого і третього ступенів. Перший – це початкова освіта, другий ступень – це середня освіта, 5-9 класи. І старша школа, третій ступень – це означає профільну школу, це означає саме третій ступень. Ну і от планується таким чином, що якщо у нас, наприклад, в певній місцевості є декілька шкіл з малою комплектністю, тобто там мала кількість учнів, створюється одна з цих шкіл, укрупнюється за рахунок організації підвозу дітей з 5 по, ну, вже 12 клас. Школи, які знаходяться в інших селах, залишаються школами першого ступеня для того, щоб забезпечити маленьким нашим громадянам право навчання в тій місцевості, де вони народилися. Тобто, в кожному селі буде початкова школа, це є обов'язково. І ті, хто дуже переживає про те, що маленьким першокласничкам, першачкам треба буде стояти на зупинках зранку, не треба переживати, вони будуть вчитися там, де вони зможуть. І ті, хто читав і бачив закон, новий закон, проєкт закону про освіту, там чітко прописано, що всі першачки, перший, другий, третій, четвертий клас будуть навчатися в сільських оцих от школах. З 5 класу діти будуть їздити на автобусах до опорної школи. Буде організований підвіз. І вони будуть їздити для того, щоб саме там було легше організувати їм якісне навчання. Адже ви знаєте, що з 5 класу необхідно, щоб діти навчались у фахівців. На жаль, більшість малокомплектних шкіл сьогодні не може забезпечити вчителів-фахівців, і часто-густо 6-7 предметів читає один учитель. Зрозуміло, що не про яку якість ми говорити не можемо. З 5 класу, коли йде вивчення предметів, особливо точних наук, необхідно устаткування певне, тобто повинні бути кабінети фізики, хімії, біології. І зрозуміло, при сучасному стані нашої економіки ми не зможемо забезпечити абсолютно в кожній школі якісне обладнання. Саме для того району буде легше фінансувати от ті от опорні школи. І таким чином серед 5-6 шкіл обирається головна школа опорна. Всі діти адміністративно приписуються до цієї школи. Кількість учнів в ній буде, як правило, 360 осіб до 360 осіб, і в основному це учні 5-12 класів. Там будуть працювати фахівці, там буде забезпечена психолог, там можна буде проводити різноманітні змагання, гуртова робота, соціальні педагоги будуть працювати з дітьми, адже ви розумієте, наскільки сьогодні це важливо. Там буде обов'язково одне із умов – це проведення мережі Wi-Fi для того, щоб діти могли отримувати і навчатися за допомогою інтернету. Ну і класи, мультимедійне обладнання, тобто все, що необхідно сьогодні для організації якісного навчання. Окрім того, при створенні таких шкіл обов'язково враховується і фаховий рівень тих вчителів, які будуть там викладати. Директор такої школи обирається на конкурсній основі, він має право визначати і призначати учителів опорних шкіл, а також
начальника філії. Для того, щоб організувати таку школу, необхідно врахувати багато складових. Ну, по-перше, треба провести економічне обґрунтування, наскільки вигідно буде створення такої школи в кожному районі окремо. Дуже важливо і те, що прийняти рішення щодо організації школи, реорганізації, закритті може тільки районна рада. Тобто ні обласна державна адміністрація, ні обласна рада, ми не можемо прийняти таке рішення про закриття шкіл. І ті батьки, які дуже переживають, що в їхньому селі може бути закрита школа, повірте мені, всі питання тільки до районної ради, адже тільки ваші депутати зможуть прийняти таке рішення. Ми рекомендуємо, по-перше, дуже важливо зважити всі умови, ті, які необхідні. А це перше, це організація підвозу дітей. Це відстань не більше 45 хвилин, щоб дитина могла дістатися до школи. І в перспективі це повинна бути школа разом з філіями в межах однієї територіальної громади. Тобто ви розумієте, що тут багато складових, ще треба врахувати. Але передбачається, що такі школи дадуть економічний ефект, адже ви сьогодні розумієте, що на навчання дітей іде державна субвенція. Вона перераховується з державного бюджету зразу на районний бюджет, мінує обласний. Минулого року це було 8 900 гривень, яке йшло буквально на от кожну дитину. Враховуючи те, що малокомплектні школи тягнуть дуже багато коштів, змушені перераховувати ці гроші з районного бюджету на малокомплектні школи. Давайте продумаємо про те, наскільки якісним зможе бути наше навчання, якщо ми все ж таки організуємо хоча б по одній такій школі в районі. Що нам це дасть? Ну, по-перше, забезпечення умов для якісного доступу до освіти, адже всі діти будуть її отримувати в кабінетах з якісним обладнанням, з сучасними вчителями, з мережею Wi-Fi. І таким чином вони дійсно, їм буде забезпечена необхідний обсяг знань. Зрозуміло, що це дасть в першу чергу підвищення якості освіти, адже нам давним-давно пора перейти від зручної освіти до якісної освіти. І дасть можливість ефективно використовувати ті наявні ресурси, які у нас сьогодні є. Початкова школа буде наближена до місця проживання дитини. Це дуже важливо, особливо для тих батьків, які так сьогодні переживають за своїх малюків. Наявність інфраструктури та можливість організації автобусів. Зразу хочу сказати, що сьогодні ми закуповуємо 16 автобусів саме для опорних шкіл. І в перспективі до липня місяця буде закуплено ще 15, адже для підвозу дітей на райони буде передано 31 автобус цього року. До речі, хочу сказати, ми єдина область в Україні, де державною обласною адміністрацією виділено 19 мільйонів. І 19,2 мільйона – це державна субвенція. В усіх інших областях виділена державна субвенція, але за рахунок дофінансування. Тобто там райони оплачують автобуси, у нас тільки державна адміністрація. Ну і врешті-решт ми будемо мати сучасні школи, в яких наші діти з задоволенням будуть отримувати сучасну освіту.